У маленької Лари рак. І після курсу хіміотерапії вона повністю втратила волосся. Дівчинка соромилася виходити на вулицю. Не хотіла гратися з однолітками. А тепер вона має розкішну зачіску. І хоча це тільки перука, Лара з радістю дивиться у дзеркало, милуючись своїм новим розкішним волоссям. Перуку безкоштовно створив для неї каїрський майстер Самех. Батьки хворої дівчинки у захваті вважають, що позитивні емоції для Лари ефективніші за будь-яке лікування. Інколи, щоб зробити когось щасливим, потрібна лише крихта доброти.